20 січня о 9:43 на спецлінію 101 надійшло повідомлення про пожежу на автодорозі Городище Рівне Староконстянтинів поблизу села Олександрія Рівненського району. На місце виклику було направлено 4 відділення рятувальників та чергову зміну оперативно-координаційного центру обласного управління ДСНС. Прибувши на місце виклику, рятувальники побачили охоплену полум'ям автоцистерну марки Renault Premium 420. Від водія транспортного засобу вогнеборці отримали інформацію, що цистерна заповнена 20 тоннами паливомастильних матеріалів, а саме 5 тоннами дизельного пального та 15 тоннами бензину. На гасіння оперативно було подано вогнегасні речовини. Поліцейські перекрили рух автодорогою. О 10:17 пожежу вдалося локалізувати, а о 10:30 повністю ліквідувати. Вибуху вдалося запобігти. Жертв та постраждалих немає. Вогнем знищено кабіну транспортного засобу, пошкоджено цистерну. На місці працювало 4 одиниці пожежної техніки ДСНС та 20 чоловік особового складу рятувальників. Причини пожежі та розміри збитків встановлюються.